Вітаю вас у моїй творчій майстерні. Сьогодні я покажу, як оживити в'язану іграшку буквально поглядом. Ми будемо малювати очі на тканині акриловою фарбою. І це відкриє безліч можливостей. Не потрібно шукати тепер пластикові оченята, підганяти їх за розміром чи формою. Ви завжди зможете створити будь-які оченята в будь-якому кольорі, з будь-яким виразом, від милих і наївних до хитрих і грайливих. А ще такі очі зроблять вашу іграшку по-справжньому унікальною та душевною. І так, для роботи нам знадобиться іграшка, якій ми будемо малювати оченята, лінійка, щоб заміряти їхній розмір, невеличкий шматочок білої ХБ тканини, у мене це біась, олівець, щоб намалювати контур очей, різні за товщиною і типом пензлики, акрилові фарби, я використовуватиму білу, чорну і два відтінки коричневого, і акриловий лак для тканини. Давайте почнемо роботу з підготовки нашої тканини. Нам її спочатку потрібно щільненько профарбувати білою фарбою. Так ми вирівняємо її поверхню, і подальші наші дії з малюванням і нанесенням фарби дозволить зробити рівномірні шари і якісно, гарно намалювати. Після нанесення першого шару дайте час, щоб фарба підсохла. Як варіант, пришвидшити висихання фарби можна за допомогою фена. Наступним етапом буде замір розміру оченят. Для цієї таксочки мені десь підійдуть по висоті сантиметр, а в ширину міліметрів 7-8. Вони в мене будуть тут овальні. На папері я спочатку зроблю собі попередню замальовку, як будуть виглядати готові оченята в моєї такси, а вже потім перенесу її на тканину. Так, приблизно оченя мені потрібно намалювати буде ось таке. Воно буде овальне, по центру тут оце чорне буде зіниця, коричнева радужка і два проблиски. Можна попередньо приміряти до іграшки і прикинути майбутній результат. Так, це саме те, що мені потрібно намалювати. І тепер такі самі оченята малюємо на тканині. Для того, щоб перенести однакові оченята на тканину, можна використати трафарет. Спочатку я намалював загальну форму ока, обвів її. Тепер підріжу, де буде ділянка білка. Знову прикладаємо до тканини. І обводимо. І так само повторюємо з зіницею. Ділянку там, де радужка, зрізаємо. І обводимо лише зіницю. Якщо щось не вийде, то на цьому етапі завжди легко поправити форму і ескіз. І тут головне не поспішати.
Далі розпис мені буде зручніше почати з чорного кольору. Я спочатку намалюю зіниці і потім зроблю обводку ось так навколо ока. Для такої делікатної роботи я буду використовувати дуже тоненький і маленький пензлик. Тут тепер, коли буду робити обводку, тут важливо дотримуватися принципу, щоб не залізти всередину на око, але можна вилазити якби за лінію, бо потім все одно ми будемо оченята вирізати і підрівняємо все акуратно. Після того, як намалювали обидва ока чорною фарбою, потрібно дочекатися її висихання або допомогти собі з цим за допомогою фена. Тепер світлішою коричневою фарбою я буду малювати райдушку. Одразу малюйте два ока. І тепер, поки ця світліша фарба в нас не застигла, беремо темнішу за тоном і додаємо трошки глибини. Тобто ми отут в куточках підмальовуємо трошки темнішою фарбою. І знову нам потрібно тепер дочекатися, доки фарба висохне. І тепер залишається лише поставити біленькі крапочки для відблиску. Я буду використовувати зворотній бік пензликів. Один в мене трошки товщий, другий тонший. І методом штампу. Просто занурюємо кінчик і ставимо в потрібному місці. На одному та іншому оці. З відблиском меншим по розміру, відповідно, повторюємо з меншим пензликом. І знову ж таки даємо цьому слою фарби підсохнути. Після повного висихання важливим етапом є закріплення фарби. Потрібно через іншу тканинку пропрасувати її гарячим утюгом, щоб фарба закріпилася на волокнах тканини. І фінальним етапом виготовлення таких оченят є покриття їх акриловим лаком. Для того, щоб надати їм додаткового блиску і додатково закріпити фарбу. Ну все, чекаємо, доки висохне. Тепер залишається лише вирізати оченята по контурам і приклеїти до іграшки. Ось я вже їх вирізав. Залишається приклеїти. Ось і все. Тепер іграшка має свій неповторний погляд, який неможливо забути. Мені подобається, що намальовані очі такі дозволяють передати характер і навіть настрій. Спробуйте поекспериментувати з формами і кольорами, і ви здивуєтесь, як зміниться образ іграшки. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями, щоб вони теж могли оживити свої іграшки. А в коментарях напишіть, чи використали б ви такий спосіб виготовлення оченят в своїх іграшках. До зустрічі в наступних відео, і нехай ваша творчість завжди буде з іскринкою.